maybe it's our chance. But either way, you showed me how to reach for the best of myself. Please take your prisms and load them onto my sleeve. Thank you.
до свободи, шлях до здобуття всеосяжної незалежності, зокрема й духовної незалежності. Не взяти штатив було дуже поганою ідеєю. Взагалі, якби я його взяла, якщо я йшла одразу з роботи сюди. Я не знаю, хочу вас привітати з Різдвом. Ми вже його відсвяткували. Мене завтра роботи, я прокидаюся о 7 ранку. У нас вже 12 ночі, а я зазвичай набагато раніше вкладаюся спати. Останні дні роботи і я вилітаю в Україну. Хто придумав практику на новорічні свята? Я вже другий день прикладаю цей текст, і я в шоці, наскільки мені ще багато залишилось. Краще це раніше завершити, аніж потім це робити прямо на новий рік. Тож, why not? Я просто засинаю, тому що сьогодні поспала лише 5 годин десь, після того, як ми святкували вчора Різдво. Що по валізі? Я лечу вже менше ніж через одну добу, але в мене не зібрана валіза. У мене такого ніколи не було, що я буду збирати валізу, мені здається, взагалі завтра зранку, бо вже дуже пізно, я хочу спати. І, ну, типу, яка валіза? Я навіть не знаю, що мені брати з собою.